Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Відкритий». З вами прес-центр. Я його ведуча Валентина Максимович. І сьогоднішня тема нашої розмови – масштабний ярмарок спеціальності «Дніпро Education Сіті», який наразі відбудеться у Дніпрі. І у прес-конференції візьмуть участь Євген Хорошилов, начальник управління культури департаменту гумполітики Дніпровської міськради, Олександр Пшенько, ректор Дніпровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, та Олег Тупиця, радник міського голови з питань вищої освіти, заслужений працівник освіти України, доктор політичних наук та професор. Вітаємо вас у прес-центрі «Відкритого». Євгене, і перше запитання до вас. Які ж перспективи відкриває такий фестиваль, ярмарок? Да, він вперше буде проходити у Дніпрі в такому незвичному форматі, просто неба. Дійсно, вперше ми проводимо цей захід в Дніпрі. Проводимо за ініціативи Ради ректорів Дніпропетровської області, яка спільно з міською владою пропонує новий формат освітнього фестивалю «Дніпро Education City». Всі заклади вищої освіти, які працюють у Дніпрі, представлять свої експозиції та свої напрацювання та запропонують в першу чергу випускникам наших загальноосвітніх шкіл вирішити питання, як вони будуть проводити найближче своє майбутнє, де вони будуть навчатися. Величезний простір, парк імені Тараса Шевченка біля колонади, буде віддано саме закладам вищої освіти. Великі експозиції, різні спеціальності, майстер-класи, а головне, великий дискусійний хаб, в роботі якого приймуть участь всі заклади вищої освіти, які запропонували свою участь у цьому заході. І от там буде можливість не тільки побачити презентації цих закладів, але й безпосередньо задати питання, які існують у випускників, абітурієнтів, навіть до ректорів вищих навчальних закладів, бо як не вони мають відповіді на всі питання стосовно подальшого навчання. Ми хочемо зробити великий захід, підтверджуючи, що освіта Дніпра, зокрема вища освіта у Дніпрі, це можливо. Освіта, вища освіта в Дніпрі – це престижно, от як би не казали. Бо заклади вищої освіти мають величезні надбання, мають висококваліфіковані педагогічні кадри, мають славетну історію, мають інноваційні підходи. І приходьте, і ви переконаєтесь в тому, що дійсно не треба нікуди уїжджати, достатньо залишитись в Дніпрі, отримати вищу освіту та працювати тут задля розбудови нашого міста. Дуже цікавий захід, дуже інноваційний. Запрошуємо всіх 3 липня, парк Тараса Шевченка. На нього треба якось зареєструватися, чи це буде... Вхід абсолютно вільний для всіх бажаючих. Запрошуємо як абітурієнтів, так і тих, кому це питання належить вирішити наступного року. Запрошуємо випускників різних років навчальних закладів. Ми відверто кажемо, це буде певна боротьба за абітурієнтів, за майбутніх, так би мовити, клієнтів закладів вищої освіти. Заклади готуються ретельно, готують цікаві програми, цікаві пропозиції. Це буде дійсно цікаво. Приходьте. Дякую. Наступне запитання Олександру Пшенко. Скажіть, ось до вибору вишу абітурієнт має ставитися виважено. Да? В іншому випадку ми маємо 78% молоді, яка не хоче працювати за спеціальністю. Про це йдеться в дослідженні OLX-робота. Більшість абітурієнтів і студентів планують працювати у сфері роздрібної торгівлі, продажів і закупок. І найменше українська молодь планує свою кар'єру в науковій галузі авіації і військовій справі. Як же ось у такому випадку, да, на такому на початковому етапі зробити, щоб молодь була правильно професійно орієнтована? Дякую за запитання. Ну, я хотів би ще раз підкреслити, що надзвичайно хороший захід, і дякуючи міському голові
Бориса Альбертовича Філатова і управління культури, і другим департаментам, які приймають цьому участь, і раднику, помічнику міського голови Олег Леонідович Топіце. Ми радою, обласною радою ректорів прийняли рішення активно участвувати і прохати міську владу провести такий фестиваль, розумієте? І от ця ситуація, вона з багатьох сторін дуже позитивна. Ну, перше, от в тому контексті, що ви задали питання. Знаєте, сьогодні, якщо ми подивимося на перспективу розвитку нашої країни, нашого міста, а наше місто, воно, це індустріальне місто, і подивимося на ті бюджетоформуючі напрямки, це машинобудування, це металургія, це транспорт, це будівництво, то безумовно нам не без всякого там, ну, як це краще сказати, примусу, треба зорієнтувати наших абітурієнтів на ті професії, які сьогодні будуть край потрібні з точки зору, наприклад, смарт-спеціалізації областей, міст. Є таке поняття, сьогодні розробляється ця концепція відповідно до постанови Кабінету міністрів. І якраз от ці смарт-спеціалізації, вони мають на увазі, що в тих, по тих професіях, які будуть край потрібні, буде і відповідна зарплата, будуть і робочі місця, будуть і іноземні там стажування в Європі і в світі. І наші вузи сьогодні, ну, в цьому контексті працюють. Ну, наприклад, я скажу по тому університету, який я представляю як ректор, що у нас тільки за останній рік 60 викладачів пройшли стажування в Європі. У нас десь біля 40-50 викладачів працювали на заводах Hyundai у Південній Кореї. Це не можна замінити нічим, ніякою літературою, ніякими слайдами, коли викладачі разом із студентами працюють на заводах і отримують ті професії, які завтра, будемо говорити так, на ура, край потрібні нашій державі. Тому я хочу передати всім нашим глядачам, вам вітання наших ректорів, вузів. І всі стараються представити новітні досягнення і в IT-технологіях, і в екологічних напрямках, і в економічних напрямках, і в машинобудуванні, і літакобудуванні, ракетобудуванні. Дуже цікаво буде подивитися, чим ми сьогодні багаті. Є такий момент, знаєте, ми якось останні 30 років чи 25 років привикли, до чого не доторкнемося і починаємо посипати голову попелом. От у нас не така освіта, у нас не така культура, от там не той спорт. От вчора наша збірна по футболу показала зразок, як можна обігрувати саме, ну, класні європейські команди. Я скажу, якщо ми порахуємо, скільки наших винаходів працює в Європі, і в Японії, і в Китаї, винаходів наших вчених, то ми зараз же піднімемо голову і будемо ходити з гордо піднятою головою. Тобто в нас є потенціал, нам трохи не вистачає, дайте нам можливість мати достойне обладнання, ну і достойну, безумовно, зарплату. Я думаю, що ми здатні навчити наших абітурієнтів, зробити з них фахових фахівців. Не дуже хотілося говорити, але певно скажу, що от випускники наших вузів, вони мають надзвичайно високий попит у Європі. Де б ви не були, чи в Польщі, чи в Германії, чи в Словакії, чи в Чехії, ви завжди знайдете наших фахівців, і не тільки тих, що там
вибачте, підносять цеглу на будівництві, а ті, що і розробляють програми, і розробляють роботи, і роблять другі дуже корисні речі. Так що ще раз велика вдячність і міській раді, управлінню культури, управлінню соціальної політики, да? Міському голові за таку ініціативу. Ми будемо все робити для того, щоб молодь підготувати, і вона залишилась працювати на економіку і соціальну сферу нашого міста. Це наше головне. Нам тут жити. І сьогодні, і завтра, і післязавтра. Дякую. Олеже, вам запитання. Ось українським вишам доводиться конкурувати із зарубіжними. Да? Нам здається, що там і освіта якісніша, і більше перспектив. Все ж таки, які козирі є у наших вишів? Дякую за запитання. Дійсно, вже традиційно склалося так, скажімо, з часів Радянського Союзу, що освіта в сучасній Україні вона краща в деякій мірі, чим в деяких вищих навчальних закладах, скажімо, за кордоном. Ну, по-перше, чому? Тому що навчання в вищих навчальних закладах, воно охоплює більш широкий спектр отримання спеціальності, отримання якогось фаху. Більш, скажімо, студенти мають можливість розробляти, підходити з наукової точки зору до опанування того чи іншого фаху. Якщо взяти вищий навчальний заклад за кордоном, то там більш така специфічна, менша спеціалізація, тонша спеціалізація. Ну, це не завжди може бути так би оправдано. Тобто наші фахівці, як уже сказав шановний ректор, наші фахівці, вони зараз, які закінчили університети, заклади вищої освіти в Україні, вони на сьогодні дуже, так би мовити, популярні і востребовані в усьому світі, на всіх континентах, фактично в усіх галузях виробництва. А в деяких галузях виробництва вони займають такі лідерські позиції. І якщо повернутися до освітнього фестивалю, який будемо проводити 3 липня в парку Шевченка, то я хотів би зазначити, що такий фестиваль, ще раз підкреслю, він проходить вперше в місті Дніпрі. Практично, якщо в такому форматі, він єдиний в Україні, підкреслюю, він єдиний в Україні, проводить такі заходи в Києві, проводить столиця. Там називається виставка навчальних закладів, і ця виставка, вона передбачає не тільки навчальні заклади України, але вони запрошують навчальні заклади з усього, ну, як би мовити, принаймні з Європи, вони там представлені. Десь на якийсь подібне були такі заходи в Полтавській області, а в цілому в Україні це, я з впевненістю говорю, кажу, це вперше ми це робимо. І повертаючись до вашого запитання, робимо це з тою надією, щоб наші молоді люди, наші випускники, наші абітурієнти йшли до наших навчальних закладів, навчалися в наших українських навчальних закладах, тому що освіта краща, по деяких спеціальностях. Умови, хотілося б, щоб були кращі. Маємо те, що маємо, як наші класики говорили. Але студент є студент, і в таких, скажімо, в умовах, я думаю, що отримати нормальну спеціальність, нормальний фах, з яким він буде йти все життя, це, в принципі, нормально. І я хотів би, скажімо, закликати всіх абітурієнтів майбутніх, випускників, вступників, вступайте до наших вищих навчальних закладів. З кожним роком, скажімо, вони удосконалюються, щось змінюється, більше йде фінансування, вони об'єднуються з метою, щоб надавати більше якісну освіту. І я думаю, що
на сьогоднішній день це буде правильний вибір. Поїхати в Польщу, в Чехію і таке, в інші країни, ну, це виникає дуже багато проблем, але особливо зараз за часів пандемії, дистанційного навчання і таке інше. Так що вищі навчальні заклади міста Дніпра чекають вас. Євгене, скільки очікуєте відвідувачів, да, на цьому фесті і скільки вишів зберуться на одному майданчику? Дивіться, зараз подали вже заявки на участь у цьому фесті 15 закладів. 15. Це заклади вищої освіти з Дніпра та один з Кам'янського. Хочу сказати, що останні роки дійсно цей ринок вищої освіти достатньо змінився, трансформувався. Вже достатньо активно, багато років вже заявляють про себе приватні заклади. Вони теж будуть представлені на цьому фестивалі зі своїми потужними експозиціями. От, тому скільки ми очікуємо відвідувачів? Ну, не менше 1000 осіб. Ми розуміємо, що вже готові прийти та побачити на власні очі, що ж таке вища освіта Дніпра. Я хочу додати, що окрім оцих профільних експозицій та панельних дискусій, що стосуються отримання освіти в тому чи іншому закладі, ще будуть інші напрямки цього заходу, зокрема, будуть підведені підсумки славетного такого легендарного фестивалю «Студентська весна». Фестиваль, який є справжньою візитівкою студентського життя міста, вже починаючи з 1969 року він проводиться у Дніпрі. От фактично всі медійні відомі герої, які ви бачите на телеекранах, які родом з Дніпра, вони свого часу пройшли через цей фестиваль. І цього року фестиваль пройшов в новому форматі. І результати його, от який виш став кращим, який зайняв там перше, друге, третє місце, ви узнаєте на цьому фестивалі. І від міської влади передбачені великі призи, це грошові призи, це грошова винагорода. І окрім цього буде такий певний концерт лауреатів цього фестивалю. Багато цікавинок. Приходьте, ще раз підкреслюю, 3 липня, парк імені Тараса Шевченка. Чекаємо на вас на освітньому фестивалі «Дніпро Education City». Ну, давайте так коротко, буквально по одному-два реченню. Замотивуйте тих, хто ще не визначився, йти їм чи не йти на цей фест, або, можливо, тих, хто ще не знає про нього, щоб вони все-таки його відвідали. По черзі. Я дякую. Думаю таким чином, що те, що ви побачите на фестивалі, ви ще не мали змоги для себе це представити в тому контексті, що роблять наші навчальні заклади і на якому місці в світі, в Європі вони знаходяться по таких креативних розробках, які сьогодні мають попит не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Тому, якщо ви хочете побачити якийсь креатив, послухати перших осіб кожного університету, послухати науковців, студентів, студентську молодь, актив, і зацікавитись життям студентів, те, що говорив колега, значить, в контексті даже відпочинку, спорту, ви на фестивалі це побачите. Ми вас закликаємо і прохаємо. Приходьте, будемо з вами спілкуватися, будемо вам розказувати, як будувати своє майбутнє через отримання освіти у дніпровських вищих навчальних закладах, університетах. Дякую. Наш час, на жаль, вже збіг. Я рада була вітати вас у прес-центрі відкритого. А сьогодні у нас були Євген Хорошилов, начальник управління культури департаменту гумполітики Дніпровської міськради, Олександр Пшінько, ректор Дніпровського національного університету залізничного транспорту та Олег Тупиця, радник міського голови з питань вищої освіти. А говорили про масштабний ярмарок спеціальності Дніпро Education City, який відбудеться у Дніпрі вже цієї суботи. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!